У мене середній заробіток, не можу собі дозволити навіть того мінімального, вважаю, що потрібно для людини. Вважайте, якщо мінімальна 1200, то мені зараз треба давати лише на хліб. Бо по 3 булки хліба, якщо беру, я посчитайте по 10 гривень, то кілько вийде наша мінімальна зарплата. Звичайно, відбився, тому що всі ціни підвищуються і на транспорт, і на харчові продукти, але... Зато оптиміз не падає. Ціни ростуть, і ми мусимо щось зменшити, самому, як казати, вбити, щось не доїдати, як кажуть, не до того, що потреби свої, як казати, уменшувати трошки. Мусимо будемо якось жити. Наші батьки нас виховували, що в нас не було зарплати, не було раніше, то вже пенсії, були такі часи, що не давали. Ще в селі людина якось може прожити, а у городі дуже важко. Надіємося, що буде покращення яке. Зарплати не відповідні до цих цін, які там наші президенти та всі там рішили. Це дуже нереальні ціни для наших сімей та для нашого всього життя. Комунальні послуги дуже будуть великі, не знаю, як далі буде. Я не представляю, як виживати в так даний час, особливо пенсіонерам, там, хто не має лишнього заробітку, там дуже страх. На базарі дуже ростуть ціни, дуже сумасшедше. Є так, що долари паде, а ціни ростуть. Ті ціни, то не для середнього, навіть не то, що для таких, а для середнього класу дуже зависокі.